Ілля Гайдук з Хмельницького, військовослужбовець 128-ї бригади. У листопаді 2023 року боєць отримав поранення на Запорізькому напрямку, внаслідок якого втратив ногу. Зараз проходить реабілітацію. Ілля приїхав до Тернополя, щоб взяти участь у змаганнях з адаптивних видів спорту з витяга нескорених. Це спортивний захід для військовослужбовців, які отримали поранення на війні. Я так спочатку лежав, знаєте, трохи депресія, психологи, апатія. І ось коли почав займатися, тренуватись, буквально случайно мені попала в руки брошурка від «Інвіктуса». Прийняв там участь і якось так мене воно все дуже змотивувало. І зараз я вже в Тернополі. Я приймаю участь у концепті. Це висловування йде академічне, але на тренажері. Потім жим лежачі і штовхання гирі. Втрата кінцівки дозволяє нога, тобто можна займатися. У Тернополі змагання з витяга нескорених відбулися вперше. Загалом зареєструвалися більше 100 чоловіків та жінок з 10 областей України, розповів один з організаторів заходу, президент громадської організації Федерація стронгмену України Сергій Конюшок. Якщо Магомед не йде до гори, то гора має йти до Магомеда. Тому ми, ну це така, знаєте, трошки жарт, але насправді ми зрозуміли, що надзвичайно велика кількість ветеранів у нас по країні і в кожній громаді, в кожній області. І в якісь, ну там, популярні напрямки і міста на кшталт Києва не всі доїжджають з розумілих об'єктивних причин, логістика, і вона є ускладненою. Якщо навіть не зважати на фінансову складову цієї частини, що треба оплачувати квиток ветерану. Тому ми прийняли ще в 2022 році таку концепцію, що ми будемо робити регіональні заходи і приїжджати, і вмотивовувати ветеранів саме в громадах. Сьогодні присутні і переможці, і призери, і Invictus Games, і Air Force, і Warrior Games, і світові рекордсмени з Arnold Classic, які, ну тобто ми гуртуємо всіх ветеранів активних, які надихають надалі своїх же побратимів і посестер. Учасники змагалися в 11 категоріях 4 видів спорту, розповів почесний президент Федерації стронгмену України Василь Вірастюк. Загалом це 4 адаптивних види спорту: жим лежачи, веслування на концепті, 100 секунд на кількість метрів. Третій адаптивний вид спорту – це аеробайк. Суддями виставляється певне навантаження – це 30 кілокалорій, які учаснику потрібно спалити якнайшвидше. Тобто перемагає той, хто за найменший проміжок часу спалить 30 кілокалорій. І четвертий адаптивний вид спорту, залежно від нозології, від отриманих травм, тому що не всі ветерани на своїх двох. Є хлопці з ампутаціями, є в нас хлопці з подвійними ампутаціями нижніх кінцівок, тому для них це гиря або ривок гирі, або в інших нозологіях це жим гирі сидячи. У змаганнях взяв участь і тернополянин Володимир Мартинюк. Він служить у роті поліції особливого призначення Тернопільщини. До повномасштабної війни займався спортом і брав участь у змаганнях з пауерліфтингу. Але в 2022 році отримав поранення на Запорізькому напрямку. Це його перше змагання після травми. Втратив слух на ліву сторону, зараз протезований. Також маю проблематику з рукою, бо там пошкоджені нервові закінчення. Ну, надіюся, реабілітуюся і в подальшому відновиться слух, не буду втрачати і буду далі бити ворога на східних позиціях. Всі, хто прийшов, вже переміг, розумієте, на таких змаганнях. Тут всі, тут єдине братство, розумієте, спортивне, де як одна сім'я всі змагаються, показують, можна сказати, свій характер, бо це суто на характері. Вже, можливо, сили і здають, а характер людина показує свій. Ветеран російсько-української війни Артем Марченко, попри травму руки, яку отримав у боях на Бахмутському напрямку в березні 2023-го, займається силовими видами спорту. В мене ось сюди залетів осколок 122-ї міни і роздробив мені кістку. Сюди пройшов другий осколок і третій мені в обличчя попав вниз. 3 сантиметри кістки вибило, тобто її видалили взагалі і скріпили це все металевими пластинами. Євгенія Ходак з Івано-Франківська втратила на війні чоловіка. Каже, спортом не займається, але її участь у таких змаганнях – це спосіб підтримати ветеранів, з якими зараз працює. Я залишила свою колишню роботу і перейшла до ветеранів, перейшла до тих людей, з якими я можу
На мені є громадська організація «Моя родина загиблих захисників і захисниць». Бачу цих хлопців, подумавши, що мого чоловіка зараз немає в живих, а ці хлопці піднімають дух, аби далі жити. Тепер наша родина велика, поповнюється і з ветеранами, і з родинами. Євгенія змагалася на аеробайку, їй вдалося вибороти друге місце у своїй категорії. Всіх призерів нагородили медалями та вручили призи від федерації і спонсорів. Президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок каже, надалі планують проводити такі змагання не лише в обласних центрах України, а й у невеличких містечках. Буде спортивний рейтинг, тобто кожен учасник сьогоднішніх змагань і майбутніх змагань буде отримувати рейтингові бали, і за підсумком цього рейтингу ми будемо об'єктивно, максимально об'єктивно відбирати учасників на міжнародні змагання, які ми плануємо провести у жовтні цього року в рамках фестивалю «Арнольд Класік Європа». Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.